Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні 15 хвилин дізнаємося, якою ж буде погода в наступні 10 днів. Гість нашої студії Микола Кульбіда, директор Українського гідрометцентру. Вітаю вас, Микола Івановичу. Вітаю вас. Насправді, чи зможуть жінки відчути весняну погоду, зокрема 8 березня, та взагалі на початку весни? Ну, думаю, що наші синоптики вже постаралися для того, щоб зробити хоча б маленький подарунок напередодні такого великого весняного свята. Тобто ми чекаємо після от такої от хвилі холоду, ми чекаємо потепління, яке розпочнеться 6 березня, продовжуватиметься 7 і частково ще 8 і трішки 9. Але опади все-таки будуть якісь? Чи буде сухо, сонячно, скрізь, по всій Україні? 7 і 9 практично без опадів, а от 8 якраз у більшості регіонів випадатимуть опади. На півдні, в центрі і на сході це буде дощ, а от в західних та північних областях це буде дощ з мокрим снігом. Київ отримає якусь іншу погоду, чи все-таки це буде в рамках як в центрі скрізь? Ні, якраз як 8 числа Київ відноситься до північних областей, і таким чином якраз і в Києві саме 8 березня, ну, трішки інший характер погоди буде, ніж ми маємо її зараз. Ну, от зараз весна ніби розпочалася, так, але все-таки зима продовжується в погодному режимі. Що ж буде далі? Чи є якісь, ну, сподівання, прогнози, якою буде весна взагалі, зокрема березень? Ну, загалом то весна в Україну, у її на північ України, вона приходить десь в середині березня. Тобто ще не настали ті строки приходу весни для північних і західних областей України. Що стосується півдня, Криму, південних регіонів України, то, власне, там весна вже давно наступила, оскільки вже тривалий час там отримуються високі денні температури, достатньо високі нічні температури, таким чином і середня добова температура там вже перейшла через 0 градусів. Стосовно все-таки розвитку весняних процесів, які б стосувалися заходу та півночі України, то, на жаль, скоріше за все, що весна прийде з певним запізненням, адже моделювання стану атмосфери і ті прогнози, які отримуються в результаті таких розрахунків, дають нам підстави говорити про те, що незважаючи на незначні коливання температурного режиму, зимовий характер погоди в Україні і особливо в західних та північних областях ще збережеться десь до 17-18 березня. Але все-таки в тих регіонах, от, зокрема на півдні, де прийшла весна, чи не буде різкого перепаду потім до мінусових температур? Ну, південь завжди характеризується дещо вищим температурним фоном порівняно із заходом України чи півднем, чи північчю. Таким чином, думаю, що таких значних похолодань на півдні України їх уже не буде, але зниження температури нижче нуля цілком ймовірно, як це було, наприклад, от в останню ніч, коли температура повітря знижувалася до 1-6 градусів морозу навіть у Криму. Ну, а рослини щось втрачають? Ну, зокрема, там, якщо говорити взагалі про всю Україну, зокрема у зимі. Які результати будуть? У зимі на сьогодні знаходяться в достатньо нормальному стані, хорошому, можна сказати, краще, стані. Ніж минулого року, чи ні, якщо порівняти? Краще, ніж минулого року. Загальна кількість посівів у незадовільному стані складає в середньому 8-10%, що є навіть дещо нижче, ніж середньостатистичний показник от таких посівів у незадовільному стані. Але є певні регіони, де ситуація дещо гірша. Це Одеська область, де 22% в незадовільному стані. Це Донецька, Запорізька, Херсонська області, де від 10 до 15% площ в незадовільному стані. Ну, хоча от Одеська, здавалося, південь, да? А чому там так? Ну, причини цього заклалися ще з осені, коли було надзвичайно мало опадів і посіяні, зерно не встигло зійти частково,
Частково воно зійшло, але знаходилося в початкових фазах розвитку. І, звичайно, за рахунок цього ми маємо таку достатньо велику кількість площ в незадовільному стані. Все-таки гідрометцентр для того, щоб реформуватися, отримує, очікує від Світового банку 52 мільйони. Наскільки це реально? Наскільки от ви можете підтвердити інформацію про це? Така пропозиція була внесена на одному із засідань, скажімо, урядового штабу по, будемо умовно говорити, по боротьбі з надзвичайними ситуаціями. Ця пропозиція була підтримана, рішення було затверджено віце-прем'єр-міністром. Таким чином, якби дорога для продовження роботи в цьому напрямку була відкрита. Також така пропозиція була підтримана на рівні Міністерства надзвичайних ситуацій, нинішня Державна служба України з надзвичайних ситуацій. І сьогодні ми опрацьовуємо питання з Міністерством економіки та Міністерством фінансів стосовно підготовки необхідного пакету документів для того, щоб остаточно прийняти рішення про залучення такого кредиту світового чи іншого банку. Я сподіваюся, що ця робота буде продовжуватись у 2013 році, і дуже хочу, щоб вона закінчилася успішно. Так, але все-таки ці реформи вже проходили інші країни. От який досвід, що змінилося за той час? Кредит Світового банку отримали багато країн, центральноєвропейських, це і Польща, і Чехія, і Словаччина, і Румунія. Росія вже другий транш такого кредиту отримує. І навіть Молдова, Республіка Молдова, вже з минулого року розпочала реалізацію такого проєкту. І зрозуміло, що Україна не може стояти осторонь від цих процесів, тому що зрозуміло, що в тих країнах, які залучають кредити, дешеві кредити Світового банку, звичайно, уряд не може виділити на утримання гідрометеорологічної служби необхідну суму коштів, а особливо забезпечити технічний і технологічний розвиток цієї служби. Це буде йти на розвиток, так, ці гроші? Звичайно. Не тільки на утримання? Ні, на утримання там практично нічого не передбачається. Це буде придбання нової техніки, нових приладів, обладнання, метеорологічних радіолокаторів, супутникових систем, дуже багато всього ми плануємо в рамках цього кредиту. Але якого віку зараз нинішня техніка, якою користується український гідрометцентр? Вона різного віку. Звичайно, є частина достатньо нової техніки і достатньо складних приладів вітчизняного виробництва, автоматизованих систем для проведення спостережень, але таких мало. Загалом то на мережі гідрометеорологічної служби України використовується близько 22 тисяч різноманітних приладів. Із них, мабуть, близько 20 тисяч – це прилади, які виготовлені в 60-80-ті роки минулого століття. Але вони виготовлені, як правило, в СРСР чи ні? Чи це все-таки закордонні? Як правило, в СРСР, що раніше практики залучення закордонного обладнання для гідрометеорологічних спостережень не було. А от нове обладнання, де планується купити? Які ідеї все-таки? Питання закупівлі, звичайно, буде вирішуватись на тендерних процедурах. Будуть вибрані країни, але однозначно можна сказати, що це буде не Україна, оскільки в Україні на сьогодні практично не залишилось виробників метеорологічних приладів та обладнання, за винятком 4 організацій, які виготовляють для нас там окремі прилади. Окремі, але вони дрібні, да? Абсолютно, не такі глобальні, як потрібно. Це прилади для вимірювання тиску, прилади для вимірювання напряму і швидкості вітру, це деякі автоматичні гідрологічні комплекси, але цього дуже недостатньо для того, щоб забезпечити нашу мережу і її переоснащення новими приладами і технікою. Якщо дійсно подивитися на практику закупівлі іноземних поїздів, то чи не станеться так само, чи неможливо взагалі ось такі помилки і в оновленні українського гідрометцентру?
Справа в тому, що в Європі, наприклад, не кажучи вже про світ, є кілька фірм, які виготовляють метеорологічні прилади та обладнання. Ну, в першу чергу, це така найбільш відома фірма, фінська, Вайсела, яка виготовляє повний спектр приладів і обладнання от, на будь-який смак. Але, звичайно, ці прилади достатньо дорогі. Можливі інші варіанти. Кілька німецьких фірм виготовляють якісні метеорологічні прилади та обладнання, навіть словацькі фірми. Тобто вибір великий, але це все залежатиме від тендерних процедур. Хто виграє той тендер, то і буде поставляти цю техніку. Але про це говорити ще рано. Ну так, але дійсно хочеться ж також, щоб ці гроші пішли на певну мету, а не витратились великі суми, дійсно, якщо можна десь зекономити, як ви вважаєте? Ну, кредити Світового банку, вони розраховані на те, щоб кошти, які будуть отримані в рамках цього кредиту, в основному були вкладені в країни, ті, які забезпечують формування цього фонду, цих кредитів. Угу. Тобто, все-таки це будуть західні країни за будь-яких умов. Росія також не може бути, так? Хоча в Росії чому? Певно теж... Як співвиконавець якихось окремих проєктів, Росія також може виступати в цьому. А от на даний час як співпрацюєте з росіянами, саме в професійній діяльності? Надзвичайно тісно, оскільки Росія являється світовим метеорологічним центром, одним з трьох у світі, крім Вашингтона, Мельбурна, ще і Москва. Таким чином, без Росії ніяким чином не обійтись, тому що метеорологія – це не є політика. Метеорологія – це є співробітництво, причому ефективне співробітництво по обміну гідрометеорологічної інформації. У нас налагоджений нормальний діючий канал передачі даних, спеціальний для цих речей. От, ми його зараз переоснащуємо, робимо більш сучасним і швидким. Таким чином, у нас з Росією підписана програма співробітництва, яка охоплює практично всі сфери гідрометеорологічної діяльності. Таким чином, проблем з російськими колегами у нас немає. А от після підписання спільної заяви партії влади і опозиції про євроінтеграційні прагнення, щось змінилося в роботі і співпраці саме з ЄС? Я думаю, що мало що зміниться саме з гідрометеорологічної точки зору, тому що те співробітництво, яке можливе, воно сьогодні налагоджено і з європейськими метеорологічними службами. У нас з усіма сусідами, близькими сусідами, у нас є відповідні угоди, відповідні програми для співробітництва. Ми працюємо також з німецькою службою, з англійською, шведською, голландською, та з французькою, з ким тільки не співпрацюємо, але тільки в рамках того, що було б корисно для української гідрометеорологічної служби. Розумієте? Тобто отримання математичних розрахунків по різноманітних моделях, наприклад, для того, щоб наш синоптик був забезпечений якісною такою попередньою інформацією для прогнозування погоди. Це надзвичайно важливо, і нам це вдається саме такого роду співробітництво. З Росією у нас воно більш широке, оскільки ще є співпраця з країнами, між країнами СНД, а Україна входить до складу Міждержавної ради з гідрометеорології країн СНД. Взагалі, Україна саме в гідрометеорології має визначне місце, так? Як ми можемо впливати на інші країни, зокрема, в цій співпраці з Росією і з країнами ЄС? Інші країни ми можемо впливати шляхом, наприклад, внесення пропозицій щодо розширення обміну, інформаційного обміну різноманітними видами гідрометеорологічної інформації. Сьогодні цей обмін визначається, скажімо, певними документами Всесвітньої метеорологічної організації. Він зафіксований на якомусь рівні, але можна пропонувати, і це буде дуже вітатися, наприклад, розширення кількості станцій для міжнародного обміну. Сьогодні ми передаємо на міжнародний обмін десь дані 35 станцій всього, в той час, як в Україні їх 187. Наприклад, ми могли б частково доповнити цей список
і взамін отримали б дещо інші інформаційні ресурси, ніж ті, які ми зараз отримаємо. Тобто є певні перспективи в цьому. Ну що ж, я сподіваюся, що наступного разу, коли ми зустрінемось, вже будемо говорити про результати цих змін. Я вам дякую і за прогноз, і за деякі такі от цікаві аналітичні питання. Нагадаю, гостем студії був Микола Кульбіда, директор Українського гідромедцентру. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.